Я знову бачила тата. Здається, я божеволію. Лара, твій батько помер. Кожному часом треба усвідомити, хто він такий. І ким має стати. Я знаю, куди поїхав тато. Це ж посеред моря диявола. Це буде справжня пригода. Смерть – це не пригода. Що ти тут робиш, Лара? 7 років, як я прибув сюди. Твій батько – це він привіз мене. Тепер бачу схожість, такий же розум і несамовитість. Що ти знаєш про мого батька? Лара, в моєму житті були не лише засідання та бізнес. Є організація, що зветься Трійця. Вони хочуть знищити наш світ. І тато знав, де відпочити. Його вабили таємниці. Ти маєш зупинити їх, Лара. Обіцяй мені. Тікай! Серйозно? Дами вперед. Відчини гробницю! А ну поклади! На гачок тисне твій палець. Дарма ти з нами зв'язався.